Мері Елізабет Трас зацікавилася політикою ще в юнацтві, а в Оксфордському університеті її навіть обрали президенткою партійного клубу. Щоправда, тоді Ліз була в лавах не правих консерваторів, а лівих ліберальних демократів. Вона виступала за легалізацію канабісу, проти розширення повноважень поліції і навіть за скасування монархії. Ми, ліберальні демократи, віримо у можливості для кожного, у справедливість, здоровий глузд, у референдуми щодо важливих конституційних питань. Ми не віримо в те, що люди можуть бути народженими, щоб керувати державою. Трас запевняє, що давно змінила погляди щодо монархії. Над цією запальною промовою вже завтра зможе посміятися безпосередньо з її величністю. Адже саме королева має затвердити політикиню на найвищу посаду. До консервативної партії Ліз перейшла після закінчення навчання в Оксфорді і не прогадала. У велику політику вона потрапила в 35, стала депутаткою парламенту. За останні 10 років вона встигла пропрацювати в урядах 3 прем'єр-міністрів. Обіймала посади міністрів довкілля, юстиції, торгівлі та закордонних справ. Їй вдалася геніальна річ, і я не знаю, як це пояснити. З одного боку, вона залишилася відданою урядовицею прем'єрів Девіда Кемерона, Терези Мей, Бориса Джонсона. А з іншого боку, вона завжди залишалася собою і дотримувалася своїх цінностей. Зазвичай політикам потрібно вибирати доріжку. Ти або відвертий індивідуаліст, який не має державної роботи, або ти до нудоти лояльний урядові, якому служиш. Їй справді вдалося поєднати ці дві бурі. Ліз Трас ще з дитинства захоплюється легендарною Маргарет Тетчер. І політикиню часто порівнюють з її кумиром. Мовляв, і одягається дуже схоже, і так само рішуча, і безкомпромісна. Ще до початку повномасштабної війни в Україні Ліз Трас стала однією із найпалкіших адвокаток України в світі. Перед вторгненням вона особисто поїхала до Москви попередити про можливу помилку. Ми послали потужний сигнал нашим ворогам і нашим союзникам. Ми дуже чітко заявляємо, що будь-яке вторгнення Росії в Україну матиме масштабні наслідки, які будуть дуже дорого коштувати. На відміну від багатьох інших країн, Велика Британія, зокрема Міністерство Ліз Трас, добре підготувалися до війни в Україні. Перший пакет санкцій проти РФ Лондон оголосив ще за день до повномасштабного вторгнення. І відтоді лише посилює обмеження проти наближених до Путіна олігархів, банків та компаній, які годують кремлівську машину. Ми готові зробити все, що потрібно, щоб послабити російську економіку і зупинити фінансування військової машини Путіна. І я попереджала, що це матиме ціну для британців, але вона навіть і близько не зрівнюється з тим, як страждає народ України і яку ціну платить в цей момент за це жахливе вторгнення. Час умовлянь Москви та співробітництва з РФ вичерпався 23 лютого. Безапеляційно заявила Ліз Трас. І обіцяє надалі всіляко підтримувати Україну і зброєю, і грошима. А після закінчення війни допомогти із відбудовою. Єдиний спосіб закінчити цю війну – це коли росіяни підуть з України. І ми мусимо зробити все можливе, щоб українці перемогли Владіміра Путіна. Якщо буде якесь провальне мирне врегулювання, якщо буде якась здача української території, то ми знаємо з історії, що Росія просто повернеться, щоб забрати ще більше. Сподвижниця Бориса Джонсона, вона залишалася з ним, навіть коли від нього відвернулися найближчі друзі і колеги. Втім, разом із новим офісом на Даунінг-стріт 10 політикиня отримає у спадок доволі складну ситуацію в країні. Бо щойно Британія почала оговтуватися від пандемії, почалася війна. Подорожчали газ та світло, економіка у кризовому стані. Тож спочивати на лаврах Трас не доведеться. Вже з перших днів на посаді прем'єра британці чекають від неї швидких рішень. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.